Сертифікати аеродрому ми отримали 23 мая. Потім ми отримали... Сертифікати аеродрому ми отримали 23 травня. Потім ми отримали сертифікат на наземне обслуговування, на всі його види, і на адміністрування, і на обслуговування пасажирів в аерозалі. Це щоб ми мали право обслуговувати пасажирів. Потім ми отримали сертифікат на навігацію. За зв'язок навігаційний ми сплачували до цього майже 2 мільйони на рік «Укрруху». Потім ми підтвердили новий сертифікат ПБ і внесли деякі зміни. Додали мережеве наземне обслуговування, додали обливи і повітряний запуск. Тимчасово виконуючий обов'язки директора аеропорту Федір Барна поетапно розповідає, що було зроблено, аби підприємство знов почало працювати. Окрім сертифікації, були ще господарчі питання. Ремонтували перон, периметрову огорожу, відновили покриття смуги, купили нову техніку. Роботи почались у квітні 2018 року. Отримали 18 мільйонів надходжень. Це відшкодоване ПДВ, це сплата на залишки відсотків і це послуги оренди приміщень там і інші послуги там 400 з копійками, да, на 1 грудня тисяч. Ну, совокупно це все склало 151 мільйон, да, затрачено десь близько 140 мільйонів. Залишки на 1 грудня були 10 мільйонів. Зараз близько менше 8, да. Авіаексперт Кирил Новіков говорить, роботу аеропорту потрібно відновлювати поступово. Те, що почали з чартерів, вважає правильним. В кожному місті, крупному типу Миколаєва, є така постійний попит на чартерні перевезення, переважно в країни, там, де люди відпочивають. Тобто чартери запустити декілька туроператорів на постійній основі, які будуть літати, возити миколаївців ту постійну критичну масу, яка буде... яка має попит. Далі обов'язково говорити про внутрішнє авіаперевезення, тобто рейс Київ-Миколаїв, Миколаїв-Київ обов'язково має бути, тому що обласний центр не може бути не зв'язаний зі столицею. Ну це бред, якщо цього рейсу не буде найближчим часом. Наступний ще крок до перспективи – це сполучення Миколаєва з містами, з якими ведеться активна співпраця на економічному рівні. Миколаївський журналіст Андрій Лохматов відслідковує тему Миколаївського аеропорту з 2017 року. Має свою думку щодо перспектив підприємства. Перспективи дуже великі. Просто треба робити все законно, не поспішати. Я не розумію, навіщо вони спішать. Вони спішать пустити ці рейси чартерні в Київ і Шарм-ель-Шейх і сказати всім, що ми відкрили аеропорт. Да ви його не відкрили, у вас немає сайту, у вас неможливо купити квиток. Зробіть це потихеньку. Яка різниця, коли ви відкриєте його? Сьогодні чи в березні? Федір Барна розповідає, що план розвитку підприємства на 2019-2020 роки є. На його думку, цього часу вистачить, аби завершити всі роботи. Ми повинні завершити реконструкцію системи посадки, відновити, модернізувати систему сигнального обладнання. Дожди докупити техніку, яка дозволить ефективно обробляти вантажі, літаки, той самий діасір, повітряний запуск, ті самі докупити техніку по уборці полоси. Обласним бюджетом на наступний рік передбачено 10 мільйонів гривень на розвиток аеропорту. З міського бюджету виділять ще 20. Федір Барна говорить, потрібно 250 мільйонів гривень. Нам частину 30 мільйонів совокупно дали зараз, частину, я думаю, нам дадуть при перерозподілі залишків бюджетних восени. Решту коштів ми будемо залучати з інших джерел. Державний фонд регіонального розвитку, є інші джерела фінансування. Авіаексперт Кирил Новіков говорить, для прибутковості аеропорт має обслуговувати до 100 тисяч пасажирів на рік. Один рейс в день, це такий, як зараз запустили, один рейс в день кожен день без вихідних – це 70 тисяч людей на рік. Два рейси в день – це вже 140 тисяч людей на рік. Ну, тобто арифметика проста насправді. Один рейс або два рейси. Два рейси – це вже ми виходимо в плюс навіть. 27 грудня Федір Барна говорить, що вів перемовини з авіакомпаніями в місті Києві з приводу нових внутрішніх рейсів з Миколаєва. Ми ведемо перемовини і будемо вести з усіма авіакомпаніями, які мають бажання, або ми на наш погляд бачимо, що вони можуть мати бажання, якщо ми їх зможемо переконати. Я веду дуже велику роботу в перемовинах з авіакомпаніями.
Федір Барна говорить, що Миколаївський аеропорт може складати конкуренцію аеропортам Херсона та Одеси. На рейс до Шарм-ель-Шейху, що відбувся 26 грудня, всі квитки були продані. Квитки на рейси у січні 2019 року продано майже всі. 184 пасажири ми буквально за декілька тижнів продали 184 крісла. На друге число майже все також продано, на 9 йдуть прекрасно продажі. І в тому числі і з Херсона, і з Одеси були ці два повні автобуси транспорти. Треба розуміти, що аеропорт на відстані, який знаходиться на відстані від діючого іншого аеропорта, менше ніж за 150 кілометрів, вони вже конкурують між собою. Вони апріорі конкурують між собою. От ви з Херсоном знаходитесь ще на меншій відстані. Тобто не треба конкурувати з Херсоном, я би так сказав. Просто. Треба просто шукати свою нішу, свої напрямки, свої авіакомпанії. От. Яким буде цікаво літати саме в Миколаїв. Потенційні пасажири у соцмережах скаржилися на відсутність сервісу. Там були зачинені двері. На дверях ніяких не було оголошень. Там, як казав виконуючий обов'язків директора аеропорту Федір Барна, як він казав, треба стукати, потім він записував відео, або там треба телефонувати йому, але, вибачте, такого нічого на дверях не було, стукати, як це куди стукати, якщо було видно, що порожній зал. А телефона директора, виконуючого обов'язки директора, в мене не було, і це, ну, я вважаю, що якась дивна практика. Федір Барна запевняє, в наступному році буде вирішено питання регулярних перевезень до аеропорту та зручного продажу квитків. 209-й маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Маршрут повинен ходити сюди прямо під аеропорт. Він є, цей маршрут. Він буде запущений найближчим часом. Я цим питанням займусь прямо сьогодні, прямо негайно. Нагадаємо, навесні 2013 року останній рейс до аеропорту Миколаєва з Москви зробила авіакомпанія «Ютеєр Україна». У 2016 році підприємство відключили від енергопостачання за борги. 31 травня 2017 року Державіаслужба України видала аеропорту Миколаїв свідоцтво про реєстрацію. 6 років летовище не приймало літаків. 26 грудня 2018 року з аеропорту відбувся перший чартерний рейс до Єгипту у Шарм-ель-Шейх. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.